Миколаївці знають, у нашому зоопарку не тільки велика колекція рідкісних тварин, а ще й чудовий дендропарк. Взимку найбільш примітні вічно зелені хвойні дерева, а серед них примхлива ялиця. У нас небагато її, вона у нас майже не росте, оскільки не дуже добре почувається в нашому кліматі, але це вельми цікава рослина. Розпочати розповідь про ялицю хочеться словами з відомого фільму «Незабутній льолік», як казав. Прямо по алеї, порядка 50 метрів, буде знаходитися пихта. Возле пихти буду знаходитися я. Ходімо. Ялиця нікому не поступається ні красою, ні стрункістю, а за чудовим запахом перевершує усіх своїх хвойних родичок. У роду ж самої рослини близько 50 видів. Латинська назва ялиці походить від слова «рясний», оскільки дерево це, його гілочки, справді дуже рясні. Гілочки ялиці починаються від самого низу стовбура, тому в ялицевому лісі майже немає підліску. Хвоїнки у ялиці м'які й пласкі, схожі на видовжені листочки, тому зовсім не колючі. Недарма шанувальники лазні знають, що з ялиці виходять чудові віники для банних процедур, пахучі і приємні. Ялиця виділяє надзвичайно сильні і корисні фітонциди. Прогулянка в ялицевому лісі або навіть у посадках декоративних ялиці не тільки підвищує настрій, але і допомагає лікувати і нервову систему, і систему дихання, оскільки дуже-дуже корисні речовини виділяє саме ця рослина. Хвойна красуня щедра на користь людям. Від кори до голочок – все до ладу. Так з неї видобувають ялицеву олію. Та олія, яка відома під назвою ялинова або соснова, дуже часто є саме ялицевою, оскільки саме вона має надзвичайно сильний приємний аромат і надзвичайно сильну цілющу дію. З кори ялиці видобувають цілющий бальзам. Ну а ще можна кору або гілочки подрібнювати і використовувати для створення ароматичних подушок. Цей вічнозелений лікар нерідко стає на варті нашого здоров'я. Речовини з ялиці використовуються для лікування ревматизму, остеохондрозу, використовуються як заспокійливий засіб, використовують для лікування дихальної системи. Ну, це дуже-дуже корисна лікувальна рослина. У світі ялиця поширена у помірних областях по всій північній півкулі – від Північної Америки до Європи, Північної Африки та Азії. Ялицеві ліси можна зустріти і в Україні, в Карпатах. Саме в Карпатах росте найбільша і найстаріша ялиця в Україні. Дерево орієнтовно біля 400 років, а обсягом це дерево біля 1,5 метрів. Дендропарк зоопарку на цій території закладався на початку 80-х років минулого століття. Тобто цим деревам не більше 40 років. Помилуватися ними можна біля літнього вольєру шимпанзе та приміщення для приматів.